Мої вітання всім глядачам програми «Світогляд». 9 листопада український народ традиційно відзначає День української писемності та мови. Мова – це наймудріше, що створило людство. Мова – це головний засіб спілкування людей, обміну думками, пізнання світу і передачі світогляду від покоління до покоління. Українська мова, національна мова українського народу, державна мова України – одна з найбагатших і найрозвиненіших мов світу, вдосконалювалася зусиллями багатьох поколінь упродовж віків. Ми маємо гордитися, що українською мовою створені невмирущі скарби усної народної творчості, написані художні твори світового рівня. Один з таких творів – «Повість минулих літ» Нестора Літописця. Твір, який був і залишається джерелом дослідження історії та культури Київської Русі. Славнозвісному літописцю Нестору, автору найдавнішої пам'ятки української літератури, історії, права, філософії, педагогіки, що дійшла до нас, випало жити і творити в час, на який припадає найяскравіший розквіт української культури старокняжої пори. Це час 10-12 століття. На той час давньоукраїнська держава з центром у Києві здобула собі у світі важливе становище і створила благодатні умови для розвитку освіти, архітектури, культури. Точне місце і дата появи на світ Нестора невідомі. Проте вчені схильні вважати, що він народився близько 1056 року у Києві. 17-літнім юнаком прийшов він до Печерського монастиря і став там послушником. Печерський монастир був заснований ченцями Антонієм і Феодосієм 1051 року, як Чернеча община, котра 1062 року сформувалася у монастир, який пізніше став головною твердинею і розповсюджувачем християнства і згодом отримав статус Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Найдавніший з усіх європейських монастирів Печерський зіграв велику роль у розвитку української культури як просвітницький центр літописання. Саме тут, за стінами Києво-Печерського монастиря, минуло майже все життя Нестора. Тут прийняв він свій постриг і був висвячений у сан диякона. Юнак, сповнений чернечих чеснот, у постійному прагненні душевної чистоти, глибокого смирення, безвідмовної покори, суворого посту, обрав своїм послугом книжкову справу. Він мав схильність до історії та літератури. Свято шануючи рідну мову, він опанував грецьку та латинську і досконало вивчив історію християнства. Виявляючи неабиякі здібності та обізнаність у багатьох науках, Нестор мав великий літературний талант. Все це сприяло визнанню його як одного з найосвіченіших людей свого часу. Про великий авторитет Нестора свідчить той факт, що київський князь Святополк довірив йому увічнити для історії своє життя, тобто прославити у літописах княжий рід і діяння самого князя на благо держави. До речі, саме за князювання Святополка стольний Київ збагатився архітектурним дивом, красеним Михайлівським золотоверхом монастирем. За старокняжої доби кожен великий київський князь мав свого літописця, і літописи були дуже поширені. Літописання з'явилося тоді, як із виникненням писемності на території прадавньої України почали записувати найвизначніші історичні події, які висвітлювалися дуже стисло, інколи у вигляді розгорнутих оповідей. Пізніше ці записи об'єднували і розміщували в хронологічному порядку.
Літописом вважається зведення у хронологічному порядку коротких записів і докладних розповідей про історичні події. Тож, обравши Нестора своїм літописцем, князь Святополк довірив йому користуватися Великокнязівським архівом, що дало Нестору можливість вивчати державні договори та інші важливі документи. Удосконалюючи свою освіту в багатій монастирській бібліотеці та працюючи з важливими історичними документами, Нестор почав написання своїх перших творів. Перший його твір називався «Читання про життя й погублення блаженних мучеників Бориса і Гліба». Борис і Гліб стали першими національними святими Київської Русі. Потім був твір під назвою «Житіє преподобного Феодосія Печерського». А далі були написані твори про перших печерських преподобних подвижників. З метою більш ґрунтовного дослідження історичних подій Нестор постійно вишукував першоджерела, пов'язуючи минуле із подіями сучасності. Використовуючи свою ерудицію, неабиякі знання, талант літератора, близько 1094 року Нестор приступив до написання найголовнішого твору свого життя – повісті минулих літ, найвидатнішої пам'ятки слов'янської культури. У цьому монументальному творі геніальний Нестор словом зафіксував на пергаменті давню історію слов'ян, вписавши її до світової культури. Повість минулих літ пройнята високою ідеєю служінню рідній землі, ревним ставленням до честі і гідності її народу. У творі літописець намагається пов'язати історію руського народу з світовим історичним процесом. Від оповіді про вавилонське столпотворіння він переходить до історії слов'ян, розповідаючи про племена, які ввійшли до Київської Русі, знайомить читачів з їхнім побутом, звичаями. Із захопленням літописець оповідає про апостола Андрія, який по дорозі із Херсонеса до Рима на одній з київських гір встановив хрест як символ майбутньої ролі нашої столиці в поширенні християнства. Наведено також легенди про засновників Києва – Кия, Щека, Хорива та сестру їхню Либідь, про воєвод Аскольда і Діра, про походи князя Олега, про смерть Ігоря від рук древлянь і про жорстоку помсту його дружини Ольги, яка в 50-х роках X століття прийняла хрещення у Константинополі, про хрещення князя Володимира в Корсуні та хрещення киян 988 року, внаслідок чого християнство стало державною релігією. На сторінках літопису розповідається про боротьбу наших пращурів з печенігами, про хоробрих князів Святослава, Володимира, Ярослава Мудрого, про феодальні війни Володимира Мономаха. Повість минулих літ за сюжетом, відображаючи минуле, одночасно відгукуючись на події актуальності, була спрямована в майбутнє. Нестор передбачав наближення епохи політичної роздробленості ще тоді, коли тільки почали проявлятися її перші, непомітні ще для більшості політичних діячів ознаки в кінці XI, початку XII століть. Засуджуючи егоїзм та корисливість князів і бояр, Нестор закликає до єднання східнослов'янських народів, до згуртування народів Київської Русі перед загрозою військової небезпеки і, перш за все, перед вторгненням орд хижих та безжальних половецьких ханів. Це були ідеї справжнього патріота рідної землі, людини, яка не боялася говорити в обличчя сильним світу цього слова засудження.
Нестор зумів виразити особистий погляд на історію своєї країни. Свою долю він не відділяв від долі батьківщини, завдяки чому головна праця його життя сприймається не тільки як величне епічне полотно, але і як ліричний твір, який найкраще характеризує свого автора. Майже 20 років працював печерський подвижник над своїм твором, використовуючи зміст попередніх літописів, архівних документів, пам'яток давньої писемності, народних оповідань, переказів, легенд та власних спостережень. Саме Нестор вписав до свого літопису перші державні документи давньоукраїнської доби – тексти договорів князів Олега, Ігоря і Святослава з Візантією. Титанічна робота над епохальним твором була закінчена близько 1113 року. Нестор у повісті минулих літ подав хроніку подій до 1110 року, по суті створивши своєрідну енциклопедію з усіх питань суспільного життя Київської Русі. На жаль, у первісному вигляді знаменитий літопис не зберігся. Справа в тому, що після смерті князя Святослава Ізяславича, який опікувався Печерським монастирем, київське князівство очолив князь Володимир Мономах. Великий князь Київський не підтримав державно-проповідницьких турбот Печерського монастиря. У повісті минулих літ Мономах не побачив і не відчув достатньої прихильності до власної персони. За його наказом, визначну пам'ятку історіографії та літератури «Повість минулих літ» з Печерського монастиря передали до княжого родового Видубицького монастиря. Монахи Видубицького монастиря зробили нову редакцію праці Нестора. У 1116 році ігумен Видубицького монастиря Сільвестр склав другу редакцію літопису, а у 1118 році за дорученням сина Володимира Мономаха Мстислава в Київському Печерському монастирі була створена третя і остання редакція цього літописного зводу. Літопис був доповнений заповітом Мономаха і доповнений подіями до 1117 року. І все ж, незважаючи на кілька редагувань, сучасні науковці вбачають у повісті минулих літ творіння Нестора, вважаючи, що головні ідейні, наукові та літературні надбання цієї праці збереглися в тих редакціях, варіантах і списках, які дійшли до нашого часу. Нестор помер невдовзі після закінчення написання літопису. Мощі його знаходяться у ближніх печерах Печерської лаври. Смиренним подвижницьким життям, культивуючи християнські чесноти, невтомним і ретельним дослідженням історії Київської Русі та напруженою письменницькою працею, преподобний Нестор зажив глибокої поваги і авторитету серед монастирських ченців. І після смерті церква приєднала його до числа святих. Православна церква щорічно вшановує пам'ять преподобного Нестора 27 жовтня за старим стилем, 9 листопада за новим, стверджуючи, що саме цього дня, 1114 року, він помер. В православних церквах саме цього дня відбувають відправи, під час яких співають такі слова: «Дивні часи й роки церкви, життя й чесноти давніх отців ти для нас описав, і послідовником їх був ти. Славний Несторе, вихваляємо тебе серед отців, співаючи, благословенний Бог отців наших». Шанує церква,
шанує Нестора весь український народ, відзначаючи 9 листопада День української писемності та мови, пов'язаний із пам'яттю про Нестора літописця, завдяки якому уже стільки поколінь мають незрівнянну втіху читати наш першолітопис, знайомлячись із початками землі нашої та з іменами наших славних предків. З вами була Лариса Пацеля. До нових зустрічей!